Я в пастці. Маю знайти код, аби відчинились ці двері і я могла звідси вийти. Шукаємо підказки. Одна підказка є. Дві цифри вже є. Вводжу код. Нарешті двері відчинились. Цікаво, скільки взагалі можна в Україні заробити на таких любителях гострих відчуттів? Про це ви дізнаєтесь з нашого сюжету. Це не декорації з фільму жахів. Це квест-рум, куди із задоволенням приходять за дозою адреналіну та незабутніх вражень. Як зробити бізнес на емоціях, добре знає Ярослав Каплан, який разом зі своєю командою 3 роки тому успішно започаткував мережу квест-кімнат Escape Quest. Я побачив в інтернеті статтю, що існує така штука, я подумав, вау, це ж так цікаво, це абсолютно щось нове, я в цьому нічого не розумію. Це виклик, і я хочу його прийняти. Прототипом квест-кімнат у реальності стали їх віртуальні попередники – комп'ютерні ігри. У 2004 році японський розробник презентував світові флеш-гру – Crimson Room. Все, що раніше можна було поклікати мишкою, стало існувати тепер в реальності, де ви руками відкриваєте якісь там таємні сховища, знаходите там ключі, їх використовуєте в інших місцях. Хлопці вклали 30 тисяч доларів стартового капіталу і за 3,5 місяці вийшли в нуль. І індустрія дуже швидко виросла з нуля до 300 компаній або з нуля до 1000 квест-кімнат за неповних 3 роки. Класика квест-руму – це команда від 2 до 4 осіб та 60 хвилин на те, щоб вибратися із лабіринту загадок і таємниць. А кожна квест-кімната складається з обов'язкових елементів. Це предмети інтер'єру, це електроніка, девайси, певні загадки, які неможливо купити в супермаркеті. Ну, скажімо, я плескаю в долоні і відкривається таємна ніж. Цільова аудиторія ескейперів ділиться на 4 групи – друзі, співробітники, сім'ї чи то туристи. В середньому в мережі за 1 місяць грає 1700 команд. В команді приблизно 3,5 людини в середньому. Ну, тобто, грубо кажучи, 5000 людей грає щомісяця. Ну і таким чином можна сказати, що 60 тисяч людей в рік. Одна квест-кімната може в місяць приносити близько 100 тисяч гривень. Ось у цій американській квартирі за склом проживають двоє – Люсі та Джо. Наша команда – це режисери, сценаристи та звукооператори. Ми керуємо акторами, ми створюємо сценарій. Це не просто квест-кімната, це новий жанр квест-шоу, що має назву «За склом». Ба більше, учасники квесту можуть та навіть повинні виходити за скла та приєднуватися до ігрового процесу. Роби бізнес – це перевірив на собі. Коленки держи мені! Держи коленки! Отлично! Хлопці щодня заряджають квестами українців. Тепер не обов'язково кудись йти за розвагами. Витіювату кімнату хлопці збудують у вас просто вдома чи то в офісі. Ми побудували перші мобільні рішення. Тепер квест-кімната може бути де завгодно. Ми робили це на дні народження, ми робили це на весіллі, ми робили це на корпоративах. Так компанія створила власне виробництво. Ось на фінішній прямій пірати у форматі квест-кубу. Це другий куб, який ми производимо за пределами України, в Ізраїлі. У нас є підрядчики, які предоставляють нам якісь заготовки, металічний каркас, вже окрашений, вже з усіма технологічними отверстиями. Далі відбувається зборка самого куба. Ось у цій червоній кімнаті не розігрують сцену з фільму «50 відтінків сірого».
а інтелектуально заряджають мозок. В одній невеличкій коробці знаходиться повноцінна квест-кімната. Але не треба бігати, рухатись, щось шукати, знаходити, бо все є вже всередині. Ми маємо два різних сценарії, і кожен з них побудував вже в 4 копіях і продаємо їх в тому числі за кордон. Наразі це Данія та Ізраїль, і ще з рядом країн ведемо переговори. У середньому такий фанбокс коштує трохи більше $1000. Конкурентів у цьому сегменті немає навіть на світовому ринку. Адже саме наші ескейпери винайшли цей формат. Тож компанія нарощує велику франчайзингову мережу. Після відкриття нашої власної локації через 6 місяців вже була відкрита перша франшизна локація в Україні, а через 9 місяців перша закордонна локація. А станом на сьогодні 18 локацій в 3 країнах світу. Наразі це Україна і Швейцарія, де вже існують локації, успішно працюють, і будується зараз локація в Гватемалі, в Центральній Америці. І найголовніше те, що ми ніколи не зупиняємось. В нашому бізнесі зупинка – це питання часу. Про квести як бізнес ми поговоримо з Ярославом Капланом, керівником мережі квест-кімнат Escape Quest. Мій ранок, як правило, починається з якогось цікавого роліка на Ютубі. Я дуже люблю настільний теніс. Найбільше в житті ціную талант. Я би з задоволенням випив би чашечку кави з Ілоном Маском. Для мене найголовніше в бізнесі – це натхнення. Коли ви починали свій бізнес, чи думали ви, що наступлять дні, коли ви будете продавати навіть франшизу? Чесно кажучи, абсолютно не думали. Більше того, на той момент ми навіть дуже так туманно уявляли собі, що таке франшиза. Але сталося так, що пройшло, мабуть, 3 місяці, і з'явився перший запит про купівлю франшизи. І тоді ми дуже швидко вивчили, що це таке є, вдосконалили всі наші матеріали, і так з'явилась перша франчайзингова локація. Запит звідки надійшов? Перший був Львів. Ваша найдорожча франшиза, скільки вона коштує? В залежності від міста, але найдорожче коштує близько $3000 за одну квест-кімнату. На сьогодні в вашій мережі скільки квест-кімнат? Їх вже 42. І, напевно, кожного місяця відкривається нова квест-кімната. Ну, бо це бізнес такий. Старі квест-кімнати закриваються, на їх місці нові відкриваються, тобто вони вдосконалюються. Постійно такий так, розвиває постійно бізнес, який будівництва. На яку тематику найбільше попит в Україні? В те, що з в'язниці. Людям дуже подобається бути замкненими за ґратами, а потім тікати з в'язниці. Тобто ця тема завжди актуальна. Останнім часом ми помічаємо, що цікаві теми, які так чи інакше дотичні до книжок або фільмів. Популярних фільмів, звичайно. Популярних, звісно, так. Ми зараз розробили квест-кімнату на тему піратів Карибського моря. Якщо звертається до вас, ну, я так думаю, що це у випадку, коли звертається, наприклад, якась компанія корпоративна і просить розробити тест, квест під них індивідуально. Це буде наскільки дорожче, ніж скористатися вашим вже готовим квестом? Разів 100 дорожче це буде. А ви робили це? Так, ми робили це для ряду банків, тютюнових компаній, IT-компаній. І корпоративні квести шаленою популярністю користуються у співробітників. Найбільший гонорар, який ви отримували, ваша компанія, як розробник квесту від корпоративних клієнтів, якщо не секрет, можете озвучити? Близько 500 000 гривень. Ух ти! А скільки людей працює у вашій компанії? Працює 7 осіб, середній вік близько 27 років. Це і маркетологи, і фінансисти, і технічний директор, і у нас є окремо кол-центр, таке інше. Але дуже багато людей є дотичними до нас. Вони або на аутсорсі, або на проектній діяльності долучаються. Це сценаристи, електронщики, декоратори, колористовлі, декоратори, бутафорщики і таке інше. Тому що в кожній квест-кімнаті ми залучаємо окрему команду, яка створює, власне, цю магію, яку ви бачите, коли заходите в кімнату. Вам плідних ідей і багато-багато замовників. Дуже гарних. Дякую.